Доброго дня, друзі! Традиційний брифінг на тему фейків та пропаганди держави-агресора. Найбільш цинічно себе проявляє вона під час святкування 9 травня і вкладає у вуста керівництва Росії найбільш неправдиві повідомлення та наративи, які стосуються війни на території України. Зокрема, під час параду Путін заявив про те, що та військова операція, як вони називають, розпочалася через начебто намір України атакувати Крим. Що дослівно він сказав в своїй промові? Ополченці Донбаса і воїни армії Росії сражаються на своїй землі. Ну, по-перше, це не є своя земля, це є територія України, яка визнана світовою спільнотою та самою Росією під час укладення Великого договору чверть століття тому. Росія призвала Запад к чесному діалогу, но страны НАТО не хотели ее слышать. Велась подготовка нападения на Крым. Це брехня. Україна ніколи не планувала нападу на Крим, а віддавала перевагу дипломатичному врегулюванню цього конфлікту, анексії, яка була вчинена Росією в 2014 році. Причому російські державні мужі вели підготовку до цього фейкового наративу в рамках Дня Перемоги ще за декілька днів до самого святкування. Зокрема, спікер Державної Думи Росії вже тоді вкладав в свої повідомлення меседж про начебто напад, який планувала Україна по відношенню до Росії. Володин, наши солдаты и офицеры предупредили огромную трагедию. НАТО готовило Украину к нападению на нашу страну, повідомляє російський державний канал «Росія-24». Україна ніколи не планувала нападів на територію Росії. Це неправда. Паралельно найвищі державні посадові Росії вкинули ще один фейк про начебто намір Польщі забрати територію України, зокрема західні регіони, під свій контроль. Це повідомлення було опубліковано від імені заступника керівника Ради безпеки Росії, колишнього президента Росії Дмитра Медведєва. Западна Україна буде для алчущей возврата земель Польщі желанним приобретенням. Конечно, під завесой красивих слов о вечном братстві. Но на що тільки не поведеться безропотний український сусід ради ілюзорної мечти о щасливій житті під зонтиком Євросоюзу, заявив Медведєв, і в цій риториці вже звертає на себе увагу те, що агресивна лексика лунає по відношенню не тільки до НАТО, але й до Євросоюзу, по відношенню до якого досі такої лексики не було. Це вказує на те, що Росія реально побоюється європейських перспектив України та отримання статусу кандидата на вступ до Євросоюзу, як ми це розраховуємо зробити цього літа, оскільки такий статус покаже, що інші країни-сусіди, які відмовляються працювати з Росією в одній геополітичній рамці, здатні досягати нових європейських перспектив та стати в майбутньому членами Євросоюзу. Тим часом самі російські пропагандисти допускають проколи, зокрема, йдеться про долю одного з військовослужбовців, який загинув на крейсері «Москва». Самі російські пропагандисти вчинили розборки між собою, зокрема, йдеться про відповідь, яку отримав батько загиблого від російської прокуратури. В російській прокуратурі повідомили батьку загиблого, що їхній син зник в невідомому напрямку і, відповідно, об'явлен безвісно відсутствуючим в воїнській часті. Після чого самі російські пропагандисти почали звинувачувати свою ж російську прокуратуру в тому, що вона безчеловічно віднеслась к горю цього матроса. Відповідно, це вкотре вказує на те, що в самій Росії не готові визнавати власні злочини, але при цьому готові героїзувати тих, хто брав участь у війні проти України, яка не мала під собою жодних обґрунтувань. Ну і вкотре проблеми з математикою в російських пропагандистів. Відомий пропагандист Олександр Коц вкотре не може порахувати всі українські байрактари. Так, 7 травня він надав, як він повідомляє, свіжу сводку по острову Зміїний. Було збито 2 безпілотних літательних апарата «Байрактар». Нагадаю, що ще в березні російські пропагандисти казали, що вони знищили всі, крім одного українського «Байрактара». Після цього ще декілька разів повідомляли про збиття «Байрактарів» над територією Росії, а також ще раніше над островом Зміїни. Але і це ще не все. Після того 8 травня знову той самий Коц повідомляє про те, що збито
ще один безпілотний літательний апарат «Байрактар» в районі Одеси. Тобто, якщо вони ще в березні знищили 35-36 «Байрактарів», то звідки ж тоді беруться ці всі нові повідомлення? Звичайно, вони ґрунтуються на брехні, яку пропагує Росія, повідомляючи неправдиву інформацію як про власні втрати, а нагадаю, вони досі не оголошують цифру власних загиблих військовослужбовців, так і брешуть про ті втрати, які несе Україна, захищаючи свою землю. Не обійшлося без чергового фейку про начебто бойові наркотики, які вживають українські військовослужбовці. Російський державний пропагандистський ресурс РІА Новості повідомляє про те, що начебто в українських біохімічних лабораторіях, яких не існувало ніколи, яка начебто була створена чи то Пентагоном, чи то Державним департаментом, так от там, виявляється, виробляли ці біологічні наркотики для українських солдатів. При цьому самі ж росіяни постійно плутають, чи ці лабораторії були створені для хімічної зброї, чи навпаки для бойових наркотиків. Але брехню цю легко викрити, оскільки самі ж російські науковці повідомляли, жодної біологічної зброї Україна не виробляла, а це є брехнею, яку поширюють російські найвищі посадові особи. Ну і останнє повідомлення, яке вже за межею цинізму. Ущент зруйнованому Маріуполі, який протягом 2,5 місяців російська армія стирала з лиця землі, вони провели урочисті заходи з нагоди, як вони називають, Дня Перемоги. Лише вдумайтесь, що вони пишуть на своєму державному пропагандистському ресурсі «Russia Today». В освобожденном Маріуполі сьогодні розвернули 300-метрову георгіївську ленту. Ну, по-перше, Маріуполь ніким не був звільнений. Він був окупований російською військовою машиною. По-друге, святкувати в на руїнах цей день, розвернувши 300-метрову георгіївську ленточку, це вказує на абсолютну відсутність будь-якої відчуття міри, відчуття гуманності, а просто бажання і далі продовжувати розкручувати свою пропагандистську риторику. Місто Маріуполь, напевно, найостанніше, що зараз потребує, це 300-метрової георгіївської ленточки. Не кажучи про те, що самі події в цьому місті є військовим злочином, за який рано чи пізно доведеться відповідати керівництву держави-агресора. Друзі, на цьому брифінг завершено. Мій традиційний заклик – не вірити російським державним пропагандистам, довіряти виключно українським мас-медіа, українському телемарафону, українському політичному керівництву та українським збройним силам. До зустрічі!